Любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Малята, і ти, Оленко, пригадуйте, ми мандрували в одній з попередніх передач сторінками усієї книжки Річарда Кіплінга. Так, Оленко? Так. Яку ми казку читали? «Рікі-тікі-таві». Я пам'ятаю, Людмилу Іванівну, у цій касті розповідається, як мангуст, якого звали Рікі-тікі-таві, врятував хлопчика Тедді та його сім'ю від злого Нага та його дружини Нагайни. Він вбив їх і знищив їхні яйця, і всі мешканці подвір'я зажили весело і щасливо. Малята, ми вас просили намалювати малюнки до цієї казки, тих фрагментів, які вам сподобалися найбільше. І ми, звичайно, отримали від вас роботи. І ось я хочу показати ось цей малюнок Сергія Савка із Ужгорода. Бачите, хлопчик намалював, як наш мангуст Рікі-тікі-таві вийшов на двобіг із зміями. Далі Сергійко намалював володаря цього року. Ви не забули, хто в нас володаря, Оленко? Змій. Правильно. Ще я хочу показати малюнок, який нам надіслала Даринка Ключкей із села Добрянське Тячівського району нашої Закарпатської області. Теж намалювала змію. І ще в нас така героїня, це її автор Софійка Білак зі Львова. І я відразу хочу визначити переможця. Звичайно, сьогодні у нас малята переможцем стає Сергій Савка із міста Ужгорода. Сергійкові 5 років. Молодець! Сергійко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, в додачу ти отримуєш книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. Настав час задати вам домашнє завдання. Намалюйте нам свого казкового улюбленця. І не забудьте із зворотньої сторони ваших малюнків вказати, кого саме ви намалювали. І ще, малята, ви не забули, перевага надається тим малюнкам, які намальовані фарбами або хоча б фломастерами. Чому ми так вимагаємо, Оленко? А тому, щоб ваші малюнки були яскравими, і ми з задоволенням їх подивилися самі і показали всім нашим телеглядачам. Правильно, молодець. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете приглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята! Чи у?